В Україні стартувала реєстрація учасників національного мультитесту 2023, що триватиме місяць. Учасникам необхідно створити персональний кабінет на сайті Українського центру оцінювання якості освіти і ввести туди всі необхідні дані. Заповнити інформацію про себе, обрати предмети для мультитесту, завантажити копії документів, сформувати сертифікат. Нагадаю, цьогоріч вступна кампанія вдруге відбуватиметься за результатами спрощеного ЗНО – національного мультипредметного тесту. Його можна буде скласти у щонайменше 21 країні світу. Ну і більше про цьогорічну вступну кампанію говоритимемо з Андрієм Вітренком, заступником міністра освіти і науки. Пане Андрію, вітаю вас. Доброго вечора, доброго здоров'я, слава Україні. Навзаєм, героям слава. Стартує реєстрація для проведення мультипредметного тесту. У чому його особливості цього року? І хто може зареєструватися? Ну і як відбуватиметься саме тестування, власне? Дякую вам за запитання. Дійсно, сьогоднішній національний мультипредметний тест має деякі особливості. Для реєстрації на національний мультипредметний тест на тестовому порталі Українського центру оцінювання якості освіти воно буде доступне для випускників цього року та тих абітурієнтів, які хочуть покращити можливості і свої результати, які вони отримали в минулих роках, для того, щоб подати в цьому році, знову ж таки, документи до обрієнтних закладів вищої освіти. Реєстрація буде тривати з 3 квітня по 3 травня, це дуже важливо. Але в цьому році буде така основна особливість, я хочу на неї звернути увагу, це вона стосується вибору 3 предмету. Якщо в минулому році всі предмети були обов'язковими, то в цьому році є 2 обов'язкові предмети, це українська мова і література та математика. І 3 предмет, чи то історія, чи то англійська іноземна мова, фізика, хімія чи біологія, необхідно бути абітурієнтом в своєму електронному кабінеті, обов'язково обрати 3 предмет. Тому що національний мультипредметний тест буде персоналізований, і він буде для кожного абітурієнта з тим набором предметів, які вони обрали при реєстрації. Потім необхідно буде довантажити копії документів, які посвідчують особу, тобто і відіслати на перевірку до регіональних центрів оцінювання якості освіти. Протягом 7 днів вам має прийти відповідь від центру. Відповідь може бути або зареєстровані для здачі національного мультипредметного тесту і в якому центрі, який ви також обираєте при реєстрації, або відмовлено. Якщо відмовлено вам, то необхідно буде звернутися до регіональних центрів або знову повторити реєстрацію. Може, не всі документи ви туди підвантажили в свій електронний кабінет. В будь-якому випадку у нас працює гаряча лінія, і на сайті УЦЯО є вся інформація, є повністю алгоритм, як все це робиться, тому комунікація з боку Міністерства освіти і науки проводиться. Дякую вам. Пане Андрію, скажіть, будь ласка, а хто з абітурієнтів матиме пільги і які саме пільги це будуть, якщо будуть? І головне питання, а чи можна взагалі вступити до вишу, не складаючи НМТ? Так, така можливість. Давайте почнемо з другого. Не складаючи НМТ, можливість присутня, але тут замість національного мультипредметного тесту необхідно буде здавати творчі конкурси. Це для творчих спеціальностей, тобто які культурні. Це для спеціальностей, пов'язаних з фізичною культурою, тобто там необхідно буде здавати нормативи в закладах освіти. І заклади зі спеціальними умовами навчання, тобто військові заклади або системи між Міністерством внутрішніх справ. Якщо йде мова про курсантів, вони також мають особливі умови прийому в цьому році і дозволені спеціалізовані конкурси в закладах освіти. Тобто, якщо, окрім того, якщо ми ведемо мову про небюджетні пропозиції, тобто, якщо абітурієнти будуть навчатися за рахунок фізичних або юридичних осіб, є можливість на пріоритетні спеціальності, це 53 спеціальності наші і 11 спеціалізацій, тобто, це ті спеціальності, які потрібні для відбудови України в майбутньому, вступити на контракт у форму навчання лише за результатами мотиваційного листа. Що стосується пільг, да, я перепрошую. Так. Що стосується пільг, то хочу повідомити, що в цьому році зберігаються такі ж всі пільги, як і в минулому році. Єдине, вони будуть розподілені за 2 квотами. Це квота 1, куди входять і учасники бойових дій, інваліди,
і діти-сіроти, і квота 2 – це діти з тимчасово окупованих територій та особливо небезпечних територій. Але що стосується визначення територій, на які розповсюджується квота 2, це ми вже будемо вести мову остаточно в травні місяці, в кінці травня. Все залежить від воєнно-політичної ситуації в Україні. Дякую. Але всі пільги будуть збережені, як і в минулому році. За це хвилюватися не потрібно. А скажіть, будь ласка, а до скількох навчальних закладів можна подати заяви? Ну і чи відомі вже прохідні бали на бюджет? Так, в цьому році кожен абітурієнт може подати 5 заяв на бюджетну форму навчання і до 20 заяв на контрактну форму навчання. Окремо у нас є градація. Діточки, абітурієнти можуть претендувати на бюджетну форму навчання, якщо вони за результатами національного мультипредметного тесту набрали не менше ніж 130 балів. Але це не стосується дітей загиблих захисників та захисниць України. Тобто для них важливо лише позитивне складання або вступного випробування в закладах освіти, або національного мультипредметного тесту. Позитивне – це більше 100. І вони мають право на переведення на бюджетну форму навчання після вже вступу. Тобто діти загиблих захисників та захисниць України у нас будуть навчатися безкоштовно. І що стосується подальшої градації, 140 балів для подачі на бюджет необхідно для таких спеціальностей, як право, міжнародне право, публічне управління та адміністрування, це 28 спеціальність, і 150 балів – це на медицину, медицина і стоматологія. Таке питання. Яким чином, чи є якийсь спосіб скласти мультипредметний тест та вступити до вишу для тих абітурієнтів, які перебувають на тимчасово окупованих територіях просто зараз? Для тих абітурієнтів, я дякую за запитання, воно дійсно є дуже важливим на сьогоднішній час, тому що ми піклуємося по кожного українка чи українку, які залишилися на цих територіях. Ми хочемо, щоб вони не втрачали зв'язок з національною системою освіти. І для них є особливий режим вступу з іспитами саме в закладах освіти за квотою 2. Тобто для них є особливі умови, як це було в минулому році, досвід у нас є, і ми будемо боротися за кожного абітурієнта чи абітурієнтку з тимчасово окупованих територій. Ну і зараз є ситуації, звісно, коли вступники просто втратили документи, які посвідчують особу, а яким чином вони можуть створити свій електронний кабінет? Реєстрація електронних кабінетів відбувається за будь-яким документом, який посвідчують особу. Чи то свідоцтво про народження, чи то паспорт громадянина України, чи то закордонний паспорт. Якщо ж у дитини немає жодного документу, то можна це робити за ідентифікаційним кодом. А якщо ж там взагалі проблеми з документами, то я б радив би звернутися до регіональних центрів оцінювання якості освіти, і там за допомогою застосунку «Дія», яка працює, яка виконує свою функцію, спеціалісти допоможуть створити електронний кабінет. І ще хочу сказати дуже важливу деталь, таку, що з 3 квітня по 7 травня можна буде вносити зміни в свої електронні кабінети, які стосуються чи то предмету навчання, чи то місця, де ви хочете здавати національний мультипредметний тест. Тому при всі, скажімо так, необхідно уважно бути, ставитися до реєстрації, але якщо б допустили помилку, то можна буде її виправити протягом цього періоду часу. Така можливість буде. Пане Андрію, вам дуже дякую за вашу роботу і за цю розмову, за ваш час. Це Андрій Вітренко, заступник міністра освіти і науки, був у нас на зв'язку. Дякую вам. Дякую. На все добре.